Колона українських перевізників вирушила з Луцька в сторону Коболя. Там 15 лютого о 9 годині ранку у Ягодині українці почали акцію протесту у відповідь полякам. Вона буде мирною. Ініціювали мирний протест представники громадської організації «Перевізники Західного регіону». Вони вимагають рівних умов економічної співпраці і відповідь на польські протести організували акцію пункту пропуску Ягодин-Дорогуцьк, щоб звернути увагу всієї європейської бізнес-спільноти на знищення української економіки через перекриття пунктів пропуску.